твій погляд, подих, голос, пастка. І не звільнитись ні вночі, ні вдень. В полоні незнання безмірна частка моїх життів, моїх кохань, моїх пісень. Твій образ – брама ідеального обману. Тебе нема, а все кричить, що є. Дурман надії густіше найгустішого туману, в яким єство розтануло твоє. Ледь доторкнувшись, завше прокидаюсь, бо знову не вона, бо знову не така. І душу рве, невже ж я так не дізнаюсь, яка ж ти є моя? Яка? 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 Сторінку за сторінкою гортаю в прозорих книг. Та де ж оте моє? Вже стільки літ шукаю і не знаю. Яка ж ти є?